У біографіях багатьох людей, що народилися на початку ХХ століття, можна зустріти такі рядки, як Друга світова війна, героїзм, відвага, перемога. Але в той же час там зустрічаються і полон, табори, зрада, репресії. Багато що з перерахованого випало і на долю нашого героя – Петра Тихоновича Лободи. Досьє. Лобода Петро Тихонович. Народився 1918 року в селі Троїцьке Новоодеського району Миколаївської області. Українець, із селян, освіта початкова. Проживав у місті Миколаєві. 7 червня 1945 року вироком військового трибуналу військ НКВС Миколаївської області був засуджений до розстрілу. Вироком військової колегії Верховного суду СРСР від 17 листопада 1945 року покарання змінено на 10 років таборів. Реабілітований у 1969 році, помер у 2000 році в місті Миколаїв. У Миколаївському товаристві «Меморіал» добре була відома постать Петра Тихоновича Лободи. Він був у товаристві самих перших днів з квітня 1989 року. Петро Тихонович – дуже значуща людина для Миколаєва. Хто ж він був, Петро Лобода? Петро Лобода народився у звичайній селянській родині. Як і мільйони своїх однолітків, Петро бачив своє майбутнє як будівельник нового світу. Вірив у правду і справедливість, які обов'язково будуть в радянській країні. Я окончив 7 класів, тоді семилетка була ще. Поступив у Херсонське мореходне училище. Плавав на Дніпровському пароходстві. Тут підійшла призов і пішов я на воєнну службу Чорноморський флот. Для мільйонів людей Друга світова війна стала головним іспитом в їх житті. Встигнув попрацювати в пароплавстві, сміливий і рішучий Петро Лобода зацікавив радянську розвідку. Він був включений до складу особливої групи для виконання завдань в тилу ворога. Я виконував ряд завдань відповідальних. В частности, работа в полиции, работа в жандармерии. Вел разведку кульбакинских аэродромов. Результаты моей разведки 15 мая 1942 года. Это был первый массированный налет на Николаев нашей авиации. Передвоенные массовые репрессии радянских командиров позбавили армию головной ланки управлінців. Цим і пояснюються величезні втрати початкового періоду війни. Давалася в знаки гостра нестача кадрів. Завдання – звільнити з полону радянських офіцерів для організації партизанського руху у ворожому тилу. Мені було завдання йти на роботу в поліцію в лагері воєнно-пленних, який за Тимводом, на Тимводі був. С целью, с заданием подбора, значит, отбора командного состава, так как в то время наша кадровая армия была вся в плену, мы нуждались в командном составе. В результате была там подобрана, значит, команда офицерского состава. И благополучно она ушла в Знаменские леса. В ночь на Новий 1943 рік Петро Тихонович із своїм товаришем, вони перед тим зняли сліпки ключів від комори, де була зброя. А і коли німці пиячили цілу ніч, він відкрив запасні ворота, заїхали дві машини з підпільниками, вбили вартового, який був добре випивши, і
всю зброю вивезли. На другий день німці кинулися. У всіх росіян, хто там були, їх допитували, де, що, хто. Але Петро Тихонович був, заходив весь час до німців, з ними випивав, і тому це у нього було алібі. Это оружие было половина передано Знаменские леса партизанскому отряду, вот, а половина здесь было распределено в Березниловском районе. Вот, там был организован партизанский отряд. Зрадник чи патріот? Прислужник ворога і холуй або герой? Іноді важко однозначно відповісти на це питання. Петро Лобода? За наказом командування пішов працювати в поліцію для того, щоб продовжити боротьбу в самому лігвищі ворога. Життя розвідника – це щоденний ризик. Тільки холоднокровність і вміння знайти вихід із небезпечної ситуації можуть врятувати від провалу. Ось тільки один епізод з військової біографії Петра Лободи. Надо было питание для рации, так как вышло питание, связь была прервана с большой землей, мне дали задание, значит, достать рацию, достать питание. И когда мы вышли, значит, с этими банками по первой поперечной на улицу Фрунзе, вот, до, спускаясь до Варварского моста, где должны мы оставить там, вот, кого-то по паролю, кого-то доставить эти банки, вот, питание к рации. Это уже был комендантский час, и нас, значит, обнаружил это комендантский это обход. Вот. Ну, по команде «Гальт», вот, начали бежать, вот, очередь. Тот я вперед, тот за ним, упал. Вот, я был раненый в ногу. Ну, потом в одну калитку постучал, в другую калитку постучал, закрытые калитки были, я упал. Здесь схватили, значит, нас и гестапо свезли. Ну, у меня алиби было, алиби это было, почему? Потому что мы там, значит, распили еще бутылку самогонки. И слышно было. И алиби было, что его убили сразу на повал. Угу. Поэтому я, значит, сворачивал, куда принадлежит. И эти банки с нами туда. Вот, куда унесли, я говорю, не знаю, потому что мы выпили, он попросил меня помочь. В оккупации были разные люди. Багато было патріотів, які ризикували життям, борючись з ворогом. Але були й інші, які свідомо, вірою і правдою служили окупантам, дізналися, вистежили і донесли. Арешт, підвал СД, тортури, допит. Коли нас вибрашували сюди, вот, то нам строго-настрого вот приказ был не связываться с не иметь связи с местными патриотическими организациями. Ну, вынуждена была, вот, вынуждена обстановка, вот, вынудила командира группы связаться, поэтому и потерпели поражение наша группа. Меня судил военно-полевой суд войск СС Юг, вот, в нынешней 39-й школе у Спасского спуска. Ну, за содеянное против немецкого рейха я был, значит, присужден к смертной казни. 4 августа 43-го года. Петро Лобода витримав усі тортури. Вороги не змогли його зламати. Суд, вирок розстріляти. Призначено дату. Але вороги не врахували одного – силу волі і жагу до життя молодого героя. 20 августа 43-го року я ще один матрос, бувший воєнно-пленний, також був в подпольній організації лагеря 306-го Шталага
Симвоза. Вот. Мы с ним, тоже был арестован гестапо, мы с ним бежали из-под расстрела. Так, корпус тюрьмы примыкает забор, вот, и там остов тачки был металлический. Вот, я стал на ту тачку, Леня на меня, на забор. Мы перевезли на этот на крышу. Вот. Это было это тюремная обслуга там жила, двухэтажное здание. Вот. В общем, через то здание, через тот двор, вот, мы переползком перешли аж через дорогу, которая ведет через улицу, стали под деревьями. Тюрьма такая красивая, белая. Обнялись, поцеловались, погрозили этой тюрьме и вышли на дорогу, которая идет на село 61. Це була єдина вдала втеча з Миколаївської в'язниці. Ніхто ні до, ні після Петра Лободи не зміг його здійснити. Його шукали. Шукали довго. Перекриті дороги, повальні перевірки. 3 тижні у нього вдома була засідка. Але в нього вдалося. Він зумів вижити в цьому пеклі. А потім було звільнення. Потім була перемога. Важкі післявоєнні будні. Країна піднімалася з руїн. Для кожного знаходилася робота. Працювали, не покладаючи рук, і радянські каральні органи. Вишукували зрадників, запроданців, прислужників ворога, катів. Під зачистку потрапляв і прав, і винуватий. Процедура проста. Донос, арешт, швидкий суд і вирок. Петру Лободі випало пройти і це випробування. І знов засуджений до розстрілу. Тепер уже за вироком радянського суду. Мене, значить, арештували. Так как было, был план, короче говоря. Вот. Москва спускала по республике на Украину. Вот, сколько-то должны поставить на восстановление народного хозяйства. Вот.
вот, областя на районы. Вот, и так же ж не считались ни с чем, лишь бы была бы какая-нибудь зацепка. Не предъявляет обвинение в том, что я, будучи заброшенным советским разведывательным органом в тыл противника, ну вот, перешел на сторону врага и сотрудничал с ним. Это хватит для того, для обвинения. Ну и военный трибунал, значит, войск НКВД в Николаевской области рассмотрело мое дело и посудили высшие меры социальной защиты — расстрел. Просидел я в одиночке в спецкорпусе Николаевской тюрьмы 2 месяца. Военная коллегия Верховного суда Союза СССР рассмотрела мое дело, заменили мне 10 лет и 5 поражений. Ну, как говорят, так, лагерным жаргоном, извините, пошел по кочкам. И тут, вже в радянських таборах, не розгубив Петро Лобода своєї жаги до життя і віри в краще. Ударно працював, користувався авторитетом, брав участь у художній самодіяльності. А одного разу навіть заспівав дуетом зі знаменитою Руслановою. Начал я з Николаєва, Холодна гора, Харків. З Харкова Печора, Воркута, Халмирю, Аячага, Карські ворота, остров Вайгач, Сахалін. Сахалина освободился по зачетам. Реабилитирование 68 году нас считает также изменниками. Ибо если бы нас считали гражданами рядовыми, как и все, конечно, на нас обращали бы внимание. Давно. Вот здесь изменники Родины есть. Вот они сидят. В то время они были изменниками. Мы были изменники, потому что мы защищали Родину, мы защищали свою землю, мы защищали свою Украину, мы защищали свой дом, мы защищали свой сад. А те, которые нас посадили, которые необъективно вели следствие, которые необъективно арестовывали нас, которые необъективно вели следствие, которые издевались в буквальном смысле слова над человечеством, вот то были предатели Родины, которые и сейчас, они, между прочим, сидят у нас вот здесь. Все коли-небудь закінчується. Закінчилося для Петра Лободи і випробування неволею. І ось нарешті рідний Миколаїв. Звідси він пішов на фронт. І тепер знову повернувся до рідного вогнища. Повернувся, щоб залишитися тут назавжди.